Вітаю до вашої уваги вечірній випуск новин на 12-му каналі. Мене звуть Марія Вавренюк. Про головне на фронті та події Волині розкажемо просто зараз. З полону звільнили трьох волинян. У Луцьку щонайменше на 7 днів перекриють центральний проспект. Автотроща у Луцьку під час комендантської години. Донеччина продовжує страждати від російських атак. Минулої доби окупанти обстріляли 12 населених пунктів області. Авдіївку атакували 11 разів, бомбили ракетами, били градами, артилерією та танками. Пошкоджений багатоквартирний будинок. У Нью-Йорку через обстріли пошкоджені 6 приватних будинків. З ураганів та артилерії війська РФ атакували Костянтинівку, там зруйнували 4 приватні оселі. Мешканець міста Українськ на Донеччині готував підрив залізничної колії поблизу Авдіївки. Таку вказівку йому дали російські окупанти, про це повідомили в СБУ. Він передавав також дані про розташування українських військових. Нині чоловікові повідомили про підозру у держзраді та взяли під варту. Йому загрожує довічне позбавлення волі. Ну і Володимир Зеленський привітав з професійним днем Державну службу спеціального зв'язку та захисту інформації. Президент подякував кожному, хто забезпечує надійним зв'язком нашу оборону та всіх українців. Йдеться про тих, хто захищає лінії зв'язку та кіберпростір держави, відновлює пошкоджений зв'язок. Я особисто пам'ятаю всі перші дні повномасштабного вторгнення, вашу роботу щодо не дати можливість ворогу будь-яких напрямках враження нашого кіберпростору. Я точно розумію, що ви робите все можливе у напрямку радіоелектронної розвідки. Я чітко розумію, що сама амбітна ціль – це армія дронів, вона дійсно амбітна. І тому я хочу вам подякувати за вашу комплексну роботу. І хороша новина від наших партнерів. На сьогоднішньому засіданні у форматі «Рамштайн» прийняли рішення виділити Україні близько 65 мільярдів доларів у вигляді оборонної допомоги. Про це повідомив міністр оборони США. Путін робив ставку на те, що єдність цивілізованого світу дасть тріщину. Натомість ми залишаємося єдиними, як і раніше, зазначив Ллойд Остін. Також сьогодні з'явилися кадри того, як російський корабель «Іван Хурс» атакує морський безпілотник. Це сталося поблизу Босфору 24 травня. Міноборони РФ заявляли, що атака була безуспішною і всі три дрони знищили, але на кадрах видно протилежне. Швидше за все, «Іван Хурс» був підбитий. 1 червня йому мало виповнитися 33 роки. На війні з російськими окупантами загинув 32-річний герой з Дубівської громади Ковальського району. Микола Сахарчук, житель села Секунь, був кулеметником. Пішов із життя у бою за Україну, мужньо виконуючи військовий обов'язок. У Дубівській громаді від сьогодні оголосили триденну жалобу. Ми також висловлюємо щирі співчуття родині та побратимам загиблого. Страшна і болюча новина в Колківській громаді. Під час бойового зіткнення загинув житель села Матейки солдат Анатолій Колошва, 1976 року народження. Останній бій воїн прийняв 22 травня цьогоріч біля села Лиман-1 Куп'янського району на Харківщині. Щирі співчуття рідним та близьким захисника України. Сиротами залишилися троє донечок. На Донеччині загинув 48-річний герой з Волині Микола Гапонюк. Житель села Велемча, солдат, стрілець-снайпер загинув 21 травня 2023 року після ворожого обстрілу в районі Берхівського водосховища Донецької області. У Миколи Гапонюка, якому тепер назавжди 48 років, лишилися мама, дружина і троє донечок. Щирі співчуття родині та побратимам загиблого. Маємо й хороші новини. Ще 106 українських захисників вдома. З російського полону звільнили оборонців одного з найважчих напрямків фронту – Бахмутського. 8 офіцерів та 98 солдатів і сержантів. Серед них троє волинян – Павло Куприянчик із Маневич, Анатолій Кулак із Лукачинської та Сергій Власюк із Володимирської громади. Військові мають різні травми та поранення, загострені хронічні захворювання.
Найстаршому зі звільнених вже виповнилося 59 років, наймолодшому – 21. Попереду у бійців реабілітація як медична, так і психологічна. Також захисникам допоможуть відновити банківські картки та документи. Український омбудсмен Дмитро Лубінець зазначив, спільно з координаційним штабом з питань військовополонених продовжують працювати, аби кожен захисник повернувся в Україну. Наразі з полону вже повернули 2430 українців. З понеділка перекриють центральний проспект Луцька. В обласному центрі продовжать роботи з капітального ремонту проспекту Волі. У зв'язку з цим з 8-ї години понеділка 29 травня і до завершення робіт буде зупинено рух транспорту на ділянці від вулиці Шопена до Київського майдану. Міські автобусні маршрути та тролейбуси рухатимуться вулицею Глушець. Об'їзд приватного транспорту – вулицями Глушець та Коперника. Точних термінів завершення робіт немає, але, як нам повідомили у міській раді, триватимуть вони не менше тижня. У Луцьку водійка скоїла ДТП під час комендантської години. Аварія сталася на вулиці Ківерцівській. 40-річна водійка авто «Фольксваген Транспортер» виїхала на зустрічну смугу руху, де зіткнулася з автомобілем «Фіат Добло». Обидва автомобілі отримали механічні пошкодження, учасники автопригоди медичної допомоги не потребували. На порушницю правил дорожнього руху поліцейські склали протокол. У Луцьку відкрили купальний сезон. Самісінького ранку на міському пляжі безліч люду. Хтось купається, хтось засмагає. Тим часом дерматологи вже спостерігають збільшення пацієнтів із проблемами шкіри. Коли засмагати корисно і як вберегти себе від фотостаріння, подразнення й опіків шкіри сонцем – далі у сюжеті. На центральному пляжі в Луцьку вже відкрили пляжний сезон. Вранці біля водойми чимало людей. І не дивно, бо на термометрі сьогодні 25. Тут є спортсмени. Ми тут постійно тут займаємося. Та не весь день. До 11-ї години займаємося, щоб не опікатись на сонці. Є і ті, хто приходить на пляж за засмагою. А ото сонце нащо? Та про небезпеку сонячних ванн лучанин знає. Тому засмагати приходить тільки вранці і лише на 2-3 години. Далі жарко сильно. Засмагати, каже, треба вміти. Не щодня, поки не загорю. Днів 10. Далі хватить. Більш все одно не загориш. Дерматологи певнять, з 12 до 16 години небезпечно перебувати на вулиці. У цей час сонце активне і навіть агресивне, а ультрафіолетовий індекс – найвищий. Як наслідок… Є таке розуміння, як фотостаріння, є таке розуміння, як сонячні опіки, є таке розуміння, як подразнення шкіри. Та все це можна отримати не тільки лежачи на пляжі, а й під час походу в магазин, на роботу, в школу, себто просто перебуваючи на вулиці. Запобігти ж цьому можна декількома простими методами. Закривати тіло легким одягом та носити головний убір. Не треба забувати і про панамки, про капелюхи, про косинки, які мають великий широкий круг. Для дитини панамка, собі то ні. І все. Стараємося бути в тіньочку, щоб сонце не світило на голову. Ну і гуляємо в першій половині дня, не в активну фазу сонця. Наступний і не менш важливий спосіб – сонцезахисні засоби. Ними треба захищати обличчя та відкриті ділянки тіла. Використовуємо СПФи, там де 50 дорівнює. Нині певне тьмадик, таких є безліч. Це і креми, і бальзами, і лосьйони. Який же кращий? Перш за все, радить лікар, обирайте доступний для вас по ціні. Можна взяти дорогий і користуватись десь колись? Ні, це не працює. Краще собі дозволити бюджетний і згідно рекомендацій, а більшості рекомендацій це кожну другу, третю годину все ж таки наносити. Буде більше користі від регулярного використання, ніж десь колись. Є тонкощі у нанесенні таких засобів. Бажано б за хвилин 15-20 до виходу на вулицю, поки шкіра ще не розігріта, і норма нанесення крему, кількість крему, яка помістилася на фалангі вказівного пальця, повинно покрити площу долоні.
Переборщити із кремом. Мало того, що економічно невигідно, та ще й гігієнічно неправильно. Потім цей крем все ж таки під дією ультрафіолету на шкірі нагрівається, тече, на нього прилипає пилюка. Що цікаво, думати, що намастившись один раз кремом, ви захищені від агресивного сонця на цілий день – помилка. Кратність нанесення крему чи засобу повинно бути кожну другу-третю годину. Є крема, що пишуть, незмиваємі, але сильно за 2-3 години він втрачає свою ефективність. Ефективність, тому це той розхідник, який потрібно регулярно, систематично наносити. Перевірити, наскільки агресивне сонце в той чи інший день, просто. У прогнозах погоди, як правило, зазначають ультрафіолетовий індекс. Це показник, що характеризує рівень ультрафіолетового випромінювання. Якщо показники до 2-3, можна не користуватись кремами. А якщо більше 3, це вже вимагає нанесення того чи іншого захисного засобу. Для надійного захисту медики радять обирати засоби, рекомендовані міжнародними незалежними організаціями, які займаються дослідженням розвитку меланоми. Анастасія Качина, Василь Марещук, 12 канал. Не перемикайте і вже за мить побачите про таке. У хлопчика з ока стирчав дріт, як на Волині рятували дитину. У Луцькому центральному парку поставили нові атракціони. Пожежа біля Луцька, загасили сміттєзвалище, загорівся сміттєвоз. У селі Підгайці Луцького району горить сміттєвоз. Таке повідомлення отримали рятувальники вчора вранці. Горіло в контейнері для відходів вантажного сміттєвоза. Пожежу оперативно ліквідували. Як повідомили у ДСНС, горіння могли спричинити сигарета, полум'я сірника чи запальнички. Нагадаю, вчора також горіло сміттєзвалище неподалік Луцька. Пожежу гасили майже 2 години. Шматок дрота з батога потрапив в око. Це сталося із юним волинянином. Рідні вдома зробили невдалу спробу самостійно витягнути дріт, що лише ускладнило ситуацію. На щастя, хлопчика успішно прооперували у Волинській дитячій лікарні. Зір відновили на 100%. Медики наголошують, якщо бачите стороннє тіло в оці, не намагайтеся самостійно його видалити. Це дуже небезпечно, адже може призвести до додаткової травматизації та занесення інфекції. Максимум, що можна зробити самостійно – вимити стороннє тіло з ока. Якщо це не вдається, накласти пов'язку на око і доправити пацієнта у лікарню. Зарядись енергією перемоги, підтримай ЗСУ. Рівненська атомна електростанція невдовзі відсвяткує 50-річчя. З нагоди свята відбудеться чимало мистецьких та спортивних благодійних заходів, долучитись до яких може абсолютно кожен. Та атомники хочуть не лише відсвяткувати ювілей, а й зібрати якнайбільше грошей для Збройних сил України. З перших днів повномасштабної війни увесь колектив Рівненської атомної електростанції згуртувався у волонтерстві заради перемоги України. Атомники, зокрема, організовують та реалізовують низку проєктів на підтримку захисників ЗСУ. Нині готуються до нового благодійного заходу «Енергія перемоги», приуроченого 50-річчю атомної станції. Відбуватиметься він впродовж 3 днів з 26 по 28 травня. Головна мета – збір коштів на підтримку військовослужбовців ЗСУ. У заходах зможе взяти участь кожен охочий. В перший день благодійного заходу «Енергія перемоги» на прилеглій території Палацу культури пройде благодійна ярмарка продаж сувенірів та виробів з національною символікою та символікою РАЕС. О 14-й годині ця ярмарка відбуватиметься. Люди мають змогу не тільки побувати на цій ярмарці, а зайти в Палац культури фоє першого поверху, де вони побачать виставку «Віхи становлення РАЕС». О 15-й годині буде урочиста церемонія нагородження. В цій урочистій церемонії нагородження прийматимуть участь колективи Палацу культури із своїми новими номерами. По закінченні церемонії нагородження на східцях Палацу культури гратиме народний аматорський естрадно-духовий оркестр «Енергія Полісся». Наступного дня, 27 травня, благодійний захід проходитиме на стадіоні «Ізотоп». Мешканці міста та його гості зможуть стати учасниками та глядачами мистецьких майстер-класів викладачів та показових виступів вихованців Палацу культури РАЕС.
Захід розпочинатиме перформанс хореографічних колективів Палацу культури. Паралельно розпочинатимуть свою роботу майстер-класи, де буде навчено дітей, батьків, дорослих, всіх учасників, які мають бажання, виготовляти своїми руками різних сувенірних виробів. Окрім майстер-класів, творча команда Палацу культури РЕС підготувала для гостей заходу і багато інших цікавинок. Також на спорткомплексі «Ізотоп» відбудеться першість легкої атлетики, турнір з футболу, проходитимуть майстер-класи та показові виступи вихованців КАДІ США з футболу, боксу, греко-римської боротьби, тенісу. У заходах приймуть участь вихованці спортивної школи, весь спортивний актив і міста також. Планується провести відкриті заняття спортивної школи. Це з кікбоксингу, боксу, важкої атлетики, легкої атлетики, тенісу. Відбудеться і пляжний футбол, показові заняття з кульової стрільби. В цьому заході приймуть участь також і пожежники, наша частина, і міська, і військова частина. Вони також продемонструють техніку, певні прийоми. Серед запланованого і майстер-клас плетіння маскувальних сіток, які щодня виготовляють для військових волонтери, активісти міста та працівники Рівненської АЕС. Також у межах благодійного заходу «Енергія перемоги» відбудеться велозаїзд на Біле озеро. Спортивний івент запланований на 28 травня, старт о 10-й годині. Реєстрація розпочнеться о 9-й. Учасникам потрібно буде подолати дистанцію 24 кілометри. Після змагань усі зможуть насолодитися природою Білого озера, спілкуватися та скуштувати рибної юшки. Долучайтесь, це приблизить нашу перемогу, ми допоможемо нашим хлопцям, кожен внесе свій внесок і зробиться велика справа. Закликаємо всіх мешканців нашого міста долучитися до чергової благодійної акції, бо разом ми сила. Війна принесла нові виклики, які щодня випробовують український народ. Але спільними зусиллями ми здобудемо перемогу, повернемо незалежність та мирне небо. Тому активна робота в тилу вкрай необхідна для наших захисників. І саме завдяки благодійним заходам і нашій згуртованості світла мрія українців здійсниться. Тож творімо нашу історію разом і з вірою в Збройні Сили України наближаємо нашу перемогу. У Луцький центральний парк повернули частину оновлених атракціонів. Вони вже відкриті для лучан та гостей міста. Йдеться про лабіринт дитячий, велику і маленьку ланцюгову карусель, паровозик, пожежну машину, автодром та ще кілька каруселей. Щодо цін, то вони стартують від 70 гривень, але для учасників бойових дій зробили знижку – 50%. Для прикладу, катання на новеньких машинках оновленого автодрому коштує 100 гривень. Нагадаю, легендарні каруселі, яким не один десяток років, у Луцькому парку розібрали в березні цього року. Їх відправили на реставрацію. Повернути атракціони на територію парку розваг обіцяли до початку літнього сезону. Запальні або ліричні, швидкі або повільні, але завжди неповторні танці ковальчан полонили не лише рідне місто, а й всю Україну. Ба більше, ансамбль танцю «Барвінок» неодноразово виступав і на міжнародній арені. Нині ж у танцівників ювілей – 50 років на сцені. Як це було, дивіться у нашому сюжеті. Юні, красиві та запальні учасники ансамблю танцю «Барвінок» готуються вийти на сцену. Цього дня їхній виступ особливий, адже відомому ковальському колективу 50 років. Нині його учасники більше як 300 дітей у 9 різновікових групах. Мені подобаються танці, тому що там багато танців, рухів можна знати, і все українське. Дуже подобаються нам танці. І дуже нам багато хочеться чого навчитися. З нагоди свого ювілею «Барвінок» підготував святковий концерт. У залі Народного дому «Просвіта» справжнісінький аншлаг. А подивитися є на що. У репертуарі колективу майже 50 хореографічних композицій.
Ансамбль народного танцю «Барвінок» півсотні років тому створила випускниця Луцького училища культури, а нині заслужена працівниця культури України Любов Ризванюк. Жінка із трепетом пригадує часи, коли все тільки починалося. Почали більше давати українського народного танцю, взагалі народності почали давати. Тому що як прийшла на роботу, це були не ті часи. От. І ну, діти займалися, але коли прийшло таке поняття, як любов до українського танцю, тоді колектив починав зростати. Спершу у колективі було 30 учасників. Згодом ряди охочих танцювати збільшувалися. Колектив став великим, великою українською хорошою хатою з добрими традиціями. Сьогодні Любов Ризванюк тішиться, бо має послідовників, які хочуть нести український танець у масову культуру. Марія Солоб – педагог-хореограф ансамблю. І свій творчий шлях вона також розпочала із «Барвінка». Ходили день, ввечері, зранку, їздили виступати, їздили на екскурсії, займалися позакласно, ходили до Любови Васильівни, до керівника в гості, і пироги пекти, і торта вчилися, там перші кроки робили. Марія вчить дітей танцю та прищеплює їм любов до українських традицій. У такий складний час, як сьогодні, робити це непросто. Спершу карантинні обмеження, а тепер війна. Діти мусять виступати. Якщо ми їх навчаємо танцю, хореографію, цьому мистецтву, вони мусять бачити результат. А результат де? На сцені. Сьогодні колектив продовжує брати участь у конкурсах та фестивалях. Щоправда, чимало з них проводять дистанційно, і вони, певнить Марія Солоб, не замінять виступ перед публікою. Коли дитина виступає на сцені і їй сказали «дякую, ти молодець», вона дуже рада. А коли приходиш і кажеш «дітки, ви в дистанційному фестивалі зайняли перше місце», і таке «да, ну добре». Їм треба живе спілкування, їм треба бачити глядачів. Танці «Барвінка» бачили не лише у різних містах України, а й у багатьох країнах світу. Це Польща, Німеччина, Болгарія, Словаччина, Італія, Туреччина, Греція та Румунія. Справжню гордість Коваля прийшов привітати зі святом і міський голова Ігор Чайка. «Барвінок» – це не просто бренд нашого міста, це своєрідний знак якості. Важко перелічити кількість фестивалів, конкурсів, концертів, які дав цей колектив, і ті дипломи, грамоти, призи, які привезли діти сюди, в Коваль. І завдяки цьому колективу, власне, Коваль знають не лише в Україні, а й далеко за її межами. Зичимо колективу творчого натхнення, підкорення нових висот і надалі танцюючи прославляти рідне місто, область та державу. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, Олег Гаврищук, 12-й канал. На цьому все. Залишайтеся з нами та, як завжди, отримуйте актуальну та перевірену інформацію. Бережіть себе та допомагайте Збройним силам. Разом переможемо!